І це при тому всьому, що проблеми все-таки є, і про них говорить В'ячеслав Грозного. Давайте послухаємо, що він говорить і як він пояснює ситуацію теперішньому клубу, теперішню ситуацію в клубі. Чи міг я піти після минулого сезону? Міг і хотів. Я можу сказати чесно. У мене було серйозне запрошення від одного зарубіжного клубу, але група гравців попросила: Вікторич, якщо ви підете, з нами не розрахуються. Тому що прийде новий тренер, він скаже, ви знаєте, я беру нових гравців і так далі, тому подібне. Я зі штабом не пішов, ми залишились. Але більшість гравців, тих, які просили, вони пішли. Розумієте, парадоксальна річ? Я тоді сказав, буде коректним, що в першу чергу давайте почнемо розраховуватись з тими гравцями, які залишились тут. І обов'язково розрахуємося з тими, хто пішов. Тому що люди вірою і правдою служили цій команді. Це буде чесно. Ми повинні за всіма розрахуватися. Почались розрахунки. Я розраховував на те, що до осені буду розраховано за минулий чемпіонат. Ні, ми не розраховано за минулий чемпіонат. Чому я не пішов? Нестор Іванович серйозна людина, він дав слово, що розрахується повністю. Я вірю йому. Де крім Шуфрича, Нестор Іванович, ніхто не дає ні одної копійки в цю команду. Ви знаєте, що я незалежна людина. Якби залежна, я би казав, то в нас все класно, нам все платять. Ні, великий період часу у нас заборгованість. Так, велик. Потрошки платять, по чуть-чуть нам платять, почались розрахунки. Але за великий період часу з нами ще не розрахувались. Є трохи складнощі економічні, але Нестор Іванович каже, Вікторич, я даю слово, я повністю розрахуюсь.